10-й день після Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа Свята Православна Церква святкує День Святої Троїці, шестця Духа Святого в вигляді вогнених язиків на апостолів. Трійця – це Отець, Син і Дух Святий. Сьогодні Господь посилає іншого утішителя, ось Духа Святого в вигляді вогнених язиків на своїх учнів і апостолів, укріпляючи таким самим їх. В храмі присутня зелень. Ось це залишки і перехід із старого заповіду, традиції, як і в старому заповіті була Пасха, звільнення іудеїв із рабства єгипетського, і була Трійця, праздник, який, навіть не Трійця, П'ятдесятниця була, який вони святкували і, використовуючи зелень, це залишилося зі старого завіту. Благодать Духа Святого присутня по сьогоднішній церкві, яку сьогодні віруючі люди відчувають особливо і кожен день свого життя земного. Як ти думаєш, чому на Трійцю розкладають такі зелені липу, липеху? Всі розкладають липеху, тому що як Христос ходив в Єрусалим, його зустрічали пальмовими листками, а у нас пальмових листків нема, то ми і розкладаємо липеху. Було таких три богослужники, і кожен хотів щось створити. І один творець створив липу для Бога, другий творець створив клен, а третій – ясен. Люди розкладають липу, липеху, ясен та клен, щоб для творців це віддати, щоб показати, що вони продовжують цю історію.